пока. Дальше. Насобник, який зґвалтував вашу дружину, він робився раніше і зробить знову. Якщо хочете, ми з ним за вас розберемося. Ну, ти таньки покажи. Колись ми попросимо про взаємну послугу. Все. Давай ще раз. І ти не казав, що я мусив когось пити. Твоя дружина. Никогда не видел таких. Засыпаем. Да хрена на меня табакам. Киану Ривз уже столкнулся рятувати цей світ. Але для фанатів 2+2. Все, можно курить.